Волонтерський штаб «Українська команда» закупив і передав лікарням Сумщини понад 20 потужних електрокардіографів, більшу частину яких розподілили між територіальними громадами області, інші 5 – для Сумського обласного кардіологічного центру. Власне, наша команда продовжує постійно допомагати людям. І ось сьогодні ми привезли частину із більше ніж 20 кардіографів, які були протягом місяця розвезені по прикордонним громадам, по великим містам. І вони вже сьогодні працюють і допомагають людям. І от обласний центр ми також привезли. І нам спеціалісти підтвердили, що за останні роки дійсно питання психологічної стійкості людей дуже є актуальним, і ми сподіваємось і впевнені, що ці кардіографи допоможуть людям бути здоровими, допоможуть переживати стрес та, власне, добути до нашої перемоги, в яку ми обов'язково віримо. Попри щоденний російський терор, прильоти, пошкодження і кілька годин тривоги, сьогодні Сумський обласний клінічний кардіологічний центр працює в звичному режимі. Він має поліклініку на 10 тисяч відвідувань на рік, де ведуть прийом кардіологи і лікарі функціональної діагностики. За рік через поліклініку проходить біля 12-15 тисяч пацієнтів, через стаціонар проходить 2,5 тисячі пацієнтів кардіологічного профілю. Одним з самих необхідних девайсів, пристроїв, якими ми користуємося, це є електрокардіограф. Дякуємо фонду за допомогу у вигляді сучасних класних кардіографів, які будуть допомагати якісніше надавати медичну допомогу нашим пацієнтам. Про те, що хронічний стрес завдає значної шкоди здоров'ю людини, лікарі розуміли ще на початку повномасштабного вторгнення. Зважаючи на значну інтенсивність ворожих обстрілів останніми тижнями, скарг на здоров'я в жителів Сумщини побільшало. А прийоми до кардіологів центру розписані на кілька тижнів вперед, говорять лікарі. На сьогоднішній день серцево-судинна патологія стосується майже кожного. В стресових ситуаціях дійсно це раніше у людей виникає, ніж могло б бути в звичайних умовах. Тому якби без діагностики, з якої саме електрокардіографії, не починається жодна діагностична процедура при серцево-судинних хворобах. Самий простий, доступний і метод, який дає дуже 90%, показує, проблема є чи немає. Далі йдуть уже додаткові діагностичні обстеження, після яких можна вже приймати якісь рішення. У Сумському обласному кардіоцентрі є все необхідне обладнання для діагностики серцево-судинної патології на ранніх стадіях, що значно знижує ризики важкого перебігу хвороби у подальшому. На рахунок того, що ще передали електронний дозатор, він використовується в реанімації, інтенсивній терапії. Туди вставляються шприци з лікарствами і виставляються таймери, і 2-3 шприца працюють в інтервалі, якому ставиться 15, 20, 30 хвилин, 35, вводять певну дозу. Вводити одну дозу шприцом зразу, воно дає менше ефекту, ніж дробно вводити весь час, підтримувати на одному рівень лікарства в організмі. Сучасні кардіографи європейського зразка дозволять більш якісно обстежувати пацієнтів із серцево-судинними хворобами. Медичні працівники вже освоюють нове обладнання і найближчими днями почнуть проводити діагностику пацієнтів.